тому прикладі закінчились, і ми зараз запишемо велику теорему про властивості циклічної групи. Але до того, як її записати, я ще маю дещо розповісти, одне означення ввести, яке зараз нам знадобиться тільки для формулювання цієї теореми, але потім на останніх лекціях цього семестру і першу половину наступного семестру це означення ми будемо згадувати і використовувати кожного дня. Це одне з центральних означень теорії чисел, а саме функція ОІД. Хтось уже, можливо, у школі мав справу з функцією Ойлера. Ну, принаймні, в лідері її колись вивчали в 8 класі. Було, так? Було. Всі мовчали, як партизани. Ну, говоримо ще раз. Означення на сьогодні друг. Функція фі, яка відображає множину натуральних чисел, умножину натуральних чисел. І визначена вона так. Фі від натурального n дорівнює кількості чи кількості натуральних чисел. А отут я зараз переформулюю це означення так, як мені подобається. Класичне означення, яке дається в підручниках, мені не подобається, і я зараз поясню чому. Я переформулюю його еквівалентним способом, але тут буде дещо, що далі нам суттєво спростить життя. Фі від n – кількості натуральних чисел. Від 1 до n включно. І оце слово «включно», воно і буде моїм додатком у класичне визначення. Але воно ні на що не вплине, майже ні на що, як я зараз покажу. Таких, що так, давайте, кількість натуральних чисел k, о, від одиниці до n включно, таких, що k і n взаємно прості. Кількість натуральних чисел. Кількість таких натуральних чисел від 1 до n включно, які взаємно прості з n. Там, наверное, найбільш важливі діти. Це так. Да. Оце у нас так, да, найбільший спільний ділик. З d, k і n. Що таке взаємно прості? Треба нагадувати. Числа називаються взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Ну, а що таке найбільший спільний дільник, я сподіваюся, згадаєте саме. Так, тепер дивіться. Якщо у нас n не дорівнює одиниці, то тоді оце слово «включно» абсолютно ні на що не вплине. Тому що серед тих чисел, для яких оце виконується, n не буде. А коли воно буде впливати на щось? Тільки в тому випадку, коли n дорівнює одиниці. Якби я визначала функцію Ойлера класичним способом, то я би прибрала оце слово і сказала би, за домовленістю, фі від одиниці вважається рівним одиницею. От зрозуміти, з означення це не випливає, але це на зразок того, як 0 факторіал дорівнює одиниці. От фі від одиниці. А якщо я сюди додам оце слово включно, то для всіх n не дорівнює одиниці. Означення співпаде з класичним, але фі від одиниці буде одиницею за означенням, а не треба його вводити як виключення або як якусь домовленість. Оце слово включно нам допоможе ще трохи далі у теорії чисел, коли ми будемо вчитися обчислювати функцію Ойлера. Так, зрозуміло, да, що таке функція Ойлера? Давайте розглянемо якісь
приклад даю. Тому фігід одиниці дорівнює одиниця. Чому дорівнює фігід двох? Скільки в нас є натуральних чисел, які не перевищують двійку і які з двійкою взаємно прості? Один і два, але два з собою не взаємно прості. Тобто тільки один. Я от пишу, тільки одиниця взаємно прості. Чому дорівнює фігід трьох? Які є числа з чисел 1, 2, 3, які взаємно прості з трійкою? 1 і 2. А фігід 4? Теж 2. Які це будуть числа? 1 і 3. А фігід 5? Аж 4. А фігід 6? Один і п'ять. І все. Два. Тобто функція Олера, вона навіть не є зростаючою. Вона навіть не є зростаючою. Помітимо наступне, що функція Олера від простого числа p завжди чому дорівнює? P мінус 1, тому що якщо воно просте, то в нього немає дільників менших за нього і більших за одиницю. Тобто всі ті числа від 1 до p мінус 1 з ним будуть взаємно простими.